Скажу сьогоднішню тему. Отже, я вам скажу сьогоднішню тему. У нас сьогодні тема «Бузкова феєрія». Чому? Тому що ми дивимося на світ, який нас оточує. Наша Україна прекрасна навіть зараз. І ми дивимося те, що нас оточує, наша красива. Так, Анастасія, добренько. Потім тобі поясню. Нас зараз дуже гарно на вулицях квітне бузок. Так, ви ж бачите? Або хтось, може, за кордоном живе в Європі. Так, нас Європа приймає, в мене буває, під'єднується з-за кордону, то в більшості країн Європи зараз квітне бузок, так? Російською мовою сирень. І ми подивимося, наскільки він красивий. І тому сьогодні, дітки, у нас тема бузкова феєрія. Що таке феєрія? Феєрія – це від слова фея, магія. Ми малюємо магічний, красивий цвіт бузку. Тому для того, щоб намалювати феєрію, ми прикрасимо його або фейками, або зірочками з магічними паличками, або можна чарівника намалювати у магічній такий, знаєте, капелюх магічний, так? Або можна намалювати те, що ми бачимо в кущах, наприклад, бабку, це стрікоза. Зараз, дітки, я відповім на всі питання, обіцяю вам, зараз тільки дам завдання і обов'язково скажу. Значить, що я хочу сказати, що в нас тема передати красу весняного кольору бузку. Цей колір має два відтінки – світлий, близький до рожевого, і темний. Тому обов'язково, дітки, в наборі фіолетовий колір. Добренько? Якщо фіолетового немає, малюємо фломастерами або олівцями. Ви зможете спробувати змішати фіолетовий колір червоним і синім. Добренько? Але може не у всіх вийти. Наприклад, моя фарба гуаш, вона якісна. Гарна, професійна. Але я змішала синій із червоним, і в мене не вийшов фіолетовий. Тому ви спробуйте, добре? Не всі набори гуаші дають таку можливість. Отже, тему зрозуміли. Ми малюємо видиму красу і невидиму красу. Видима краса, да, я зараз усіма поспілкуюся, обіцяю. А видима краса – це те, що ми бачимо очами. Ми бачимо красивий бузковий цвіт. А невидима краса – це ті пахощі, які ми відчуваємо. І ми розуміємо, що ми частину якогось світу ми не бачимо. Можливо, там кружляють маленькі невидимі істоти, феї, чарівники. Можливо, ці феї запалюють зірочки на небі. Давайте вигадаємо щось казкове і феєричне, і святкове. Так, а тепер ваші запитання. Отже, поки ви вигадуєте, вже можете брати олівця і вигадувати, поки я спілкуюся з дітками. Домовилися? Отже, Марійка, беремо олівця, зараз працюємо, а я відповідає на запитання. Так, а Марійка, будь ласка, перша. Да. Значить, нічого, що я вже буду другий раз малювати? Нічого. Ти минулого разу малювала фломастером, а тепер, будь ласка, малюй фарбами. Зрозуміла? По тому самому ескізу. Можеш намалювати, ти минулого разу малювала фейку, ти не закінчила, да? На цього разу можеш намалювати чарівника з магічного. Що-що? Я вже закінчила і сфоткала. А, і сфоткала. Ну, добре, Марійка, ти можеш це помалювати, або продовжуй весну красну царівну. Так, Марія Чистякова, будь ласка, скажи, як звати тебе? Чи тебе звати Марійка, чи це маму твою так звати? Мене звати Марія, я була вже один раз малювала... як Ніку, та була ще другий раз, та малювала Сакуру. Сакуру. Сакуру – це не зі мною, це трошки інша викладачка. Ну, дивись, ти малювала Сакуру, да? Тому ти вже трошки вмієш вправлятися з кольором. Скажи, будь ласка, ти маєш гуаш, акварель? В мене є акварель, але в мене фіолетовий не дуже вийшов, тому я буду малювати рожевим та червоним. Значить, ти будеш малювати?
Ага, ти змішала, в тебе не вийшло, да? Змішати. А, добре, тоді малюй бузок рожевий, білий і, ну, можна синій тоді спробуй. Так, Мирослава і Марія, добре. Дівчинка, там нік називається Мирослава і Марія. Скажи нам, як тебе звати і задай своє запитання, будь ласка. Мене звати Мирослава, а лялька – це Марія. Ага, приємно познайомитись, Мирослава. Так, що ти хотіла запитати? Скажи, будь ласка. А в мене живопис, це не по малюнку, а просто. А живопис, він малюється тільки фарбами чи ще чимось? Живопис малюється фарбами, але ми зазвичай перед тим, як малювати фарбами, малюємо олівцями. Я показую, ми малюємо олівцями форму, зрозуміло? Що те, що саме важке, а потім фарбами розфарбовуємо. Так, і ти зрозуміла, я на твоє запитання відповіла, Мирослава? Так, так. Бери, будь ласка, олівця і зараз вигадуй свою казкову феєрію, поки я спілкуюся. Так, Маріко, будь ласка. А нічого, що треба розбавляти водою, а у мене вже фарбова, не можна без води малювати. Значить, у тебе фарби можна без води малювати? Що це за фарби такі, якими можна без води малювати? Перший раз чую. Вони вже такі рідкі, і ними вже зразу можна малювати. А, все, я зрозуміла. У тебе така акварель в таких баночках, і вона вже рідка, да, Маша? Добре, нормально, нормально. Бери, малюй, я зрозуміла. Так, так, так. Тобі не треба вода, Маріка. Тобі не треба вода. Да, Мирослава, слухаю тебе ще раз. Да, Мирослава. Що таке феєрія? Феєрія? Ось подивися на мій феєрія. Подивися, будь ласка, на мій дисплей. Бачиш, там маленькі фейки. Це значить, що ми малюємо казку. Ми малюємо маленьких фейок або можна чарівників літаючих малювати. Ти зрозуміла, так? Ми прикрашаємо наші кузьбуску маленькими фейками, якимись магічними зірочками. Зрозуміла, так, що таке феєрія? Так. Анастасія тут. І на ньому малюємо це все. Да, я тобі покажу. Ось дивися, як я намалювала. Бачиш, ось у мене фейка, а ось тут бузок знаходиться. Я прикрасила такими крапочками, зірочками. Бачиш, ти теж можеш щось таке вигадати. Намалюй, будь ласка, великий, красивий бузок, і там намалюй якусь фею, метелика можеш намалювати, бабку, це стрікоза російською мовою. Хто не знає, я ще й українську трошки вам підучую. Отже, малюємо, можна бабку таку намалювати, можна, значить, фейку намалювати, можна зірочки такі. Передай в якусь магію, щось чарівне. Зрозуміла, да, мене? Добре, я рада, що ти зрозуміла. Що-що? Так, так. Так, отже, ми беремо олівця і вигадуємо нашу феєрію. Ось я вам показала приклад, як я придумала свою власну магію. Чому магію? Тому що цей колір бузковий, він дуже рідкісний у природі. Я вам вже колись це казала, так? Це колір дуже рідкісний, він дуже святковий, урочистий. Він з'являється дуже рідко. Фактично, в нашій природі це свято, поява бузку. Тому ми асоціюємо його трошки з магічними якимись такими речами. Тому я запропонувала феєрія. Давайте фею помалюємо разом із квітами. Дітки, в мене таке ще до вас зауваження. Коли ви придумуєте вашу картинку, зверніть увагу, що бузок досить великий. Я не знаю, в мене молодша групка. Так, Настя хотіла ще запитати. Великий, бачите, оцей колір бузковий, він великий, такий, як гроно винограда такого красивого, пахучого. Анастасія, будь ласка, Настя Токова. Значить, як тебе звати, скажи, що ти хотіла запитати нас? Мене звуть Вероніка Токова, тому що мене так звуть, тому що я заходжу з маминого телефону. Я зрозуміла, тебе Вероніка звати. Я нарисувала в вазі бузкову сирень. Ой, можна, ваза. можна в вазі, да, я трошки побачила. І в мене немає ні гуаші, ні акварелі, але в мене є
ось такі. Фломастер, так? Mm-hmm. Да? Добре. Маркери. Малюй... Значить, дивися, ти можеш тоді сьогодні малювати маркером. У тебе маркер фіолетового кольору. Це добре, бери зараз розмальовуй потрошечку. Отже, дітки, придумаємо кожен свою казку, свою магію. Значить, надихаю вас, дітки, на уроки малювання нашого, заносити з вулиці, бачите бузкову феєрію, можете з вулиці занести гілочку бузочку, вже як справжні художники. У мене молодша група, дві дівчинки мали в кімнаті бузок, і вони так гарно малювали, тому що ось він прямо перед ними стоїть, він на нас справляє враження, ми дивимося на нього, ми його відчуваємо. І також ці дітки поміряли, і виявилося, що бузок розміром з дитячу голову, що він зовсім не маленький. Так? А Мирославка, будь ласка, слухаю тебе. Я до вас прийду. Що, дитинко? Я зараз прийду. Ти зараз прийдеш. Добре, давай, ненадовго, і малюй разом з нами. Малюй, так. Дітки, зараз беремо олівця і продовжуємо нашу картинку. Да? Малюємо бузочок. А поки ви берете, значить, і малюєте вашу феєрію, я трошки порозказую по ваших котах. Отже, нам прислав Максим 7 років. Дуже красивий, мені дуже подобається. Я не знаю, чи Максимко на цей раз з нами. А, значить, ось такі два коти червоні. Червоний і чорний на зеленій траві, гарненько вийшло, молодець. Дуже мені подобається робота Назара, 8 років. Чому вона мені подобається? Тому що вона оригінальна, декоративна, в ній є те, що називається живопис. Це колір, форма, так, є в нас пляма кольорова кота, є пляма кольорова красива квітки, ще одного кота, є те, що називається мазок, так, коли художник бере і фарбою кладе. Оце красива картинка. Анфіса 9 років, теж красива картинка. Я не знаю, чи Анфіса зараз з нами, але минулого разу надіслала гарну картинку коти. Ось такі в неї вийшли, теж фарбами намальовано. Мені вони сподобалися зразу. А Марія, 10 років, написано кошка Марії, значить синій, зелений кіт з райдугою, теж гарно намальовано маркером, красиво, оригінально, мені сподобалося. Мені взагалі, ваші вже роботи всі мають подобаються. Софія, може трошки Маша наступного разу трошки більше зробить котиків, да? Але в цілому красиво. Це дуже гарно. Софія Вакулєй, 9 років, дуже красива картинка, мені подобається. Три кота, значить, і ось один в окулярах, і сердечка, і дерево. Непогано. Єдине, що дерево можна було трошки більше намалювати, бо це такі вийшли велетенські коти розміром з дерева. Ну, але в цілому гарно. Міша Самченко, 9 років. Це мені теж дуже сподобалася картинка. Значить, форма є кота, є вираз обличчя котячий, є цікаві такі в нього, значить, форма квітки, так, намальовано. Я не знаю, правда, чим це намальовано, я так роздивлялася. Мені здається, що це маркер, але або фарба. Оце, тобто, вся ваша виставка на цей раз мені дуже сподобалася, дітки. Да, присилайте й далі. Значить, розвиваємося разом. Так. Да, можна, можна. Показували мій малюнок, ви написали 10 років, а мені 7. А хто це? А ну, хто це? Марія. 7 років. Я перепрошую. Я запам'ятаю. Десь видно, ну тут же не написано, скільки років. То я десь, видно, з кимось переплутала. Ну то на твій вік то взагалі гарно вийшло. Звичайно, 7 років всього. Добре, я виправлю наступного разу. Так, дітки, вигадуємо феєрію. Мирослава ще щось хоче. О, ти бузок притягнула. Подивіться, Мирослава бузок принесла нам. А, то ти вибігла на вулиці, трошки зірвала. Добре. Да, ти бачиш, який він великий, красивий. Ну все, бери, малюй. Дітки, я намічаю завжди олівцем. Це трошки легший сюжет. Тому ви можете багато зразу фарбами малювати. Але, будь ласка, фейку ми малюємо спочатку олівцем. Добре, бо фейку тут треба голівку круглу намалювати. А Марійка показує, вона вже раз малювала. Да? А ну-ка, Марійка, ближче трошечки бузочок. І метелик, да, чи фейка, що то таке?
Розкажи нам трошечку. Угу. Добре, Марійко, добре, добре, бери зараз, розфарбовуй. Тебе вже фарби на цей раз, да? Значить, бузок малюй величенький. Добре, Марійко? Не маленький, а такий величенький намалюєш, добре? Отже, я заохочую вас продовжувати малювати дитячу фігурку. Да? Ось подивіться, фігурку. Ми вже з вами. Хто в мене? Ой, і ще ось є вузок у дітей. Як гарно, як я рада, що у вас на уроках прямо перед вами вже квіти. Ви можете дивитися, вдихати пахощі і малювати. Дітки, хто малює білий бузок? Малюйте, будь ласка, тільки по кольоровому паперу. Ще раз оголошення. Якщо хто малює білий бузок, малюйте по кольоровому паперу. Значить, вам треба зразу закрасити буде листочок, наприклад, темно-синім або фіолетовим кольором, і на ньому ви будете малювати біле. Або вам треба буде залишити білі грони, а поруч намалювати тло, для того, щоб у вас білий з білим не зливався. Зрозуміли? Це хто білий малює бузочок. Малюємо фейку олівцем обов'язково. Дітки, заохочую вас продовжувати вивчати, малювати фігурку людинки. Зовсім не важко. Ми вже Янголятку малювали, і Ніку малювали. Тепер Манюню фейку намалюйте. Голова, ручки, ніжки, малесеньку. Добре? Так, Марійка, що ти хотіла ще запитати? Я трошки боюся малювати гуашу, тому що це мій перший раз. А ти не бійся, не потрібно боятися, не потрібно. Марійка, не потрібно боятися. Бери, значить, пензлика, вмочай фіолетову фарбу і накладай мазочки. Я ось скоро буду показувати демонстрацію. Якщо буде текти, Марійко, ти головне бачиш, що воно тече, ти його не чіпай. Нехай воно підсохне, і ти продовжиш. Добре? Все добре буде, не хвилюйтесь. Дітки, не бійтеся малювати. Творчість повинна приносити нам радість. Навіть якщо щось потекло, нічого страшного в цьому немає. Іноді оці розтікання, вони формують те, що називається живописом. Воно виглядає дуже живо і красиво. Добре? Наша задача сьогодні – отримати насолоду від малювання такими красивими кольорами. Бузок, він же ж такий дивовижно прекрасний. Я не знаю, чи є люди, які не люблять цю красиву квітку. Вона ж так гарно пахне. Вона має такий красивий колір, рожевий, фіолетовий, білий. І ми малюємо малесеньку фігурку людини, малесеньку фігурку. Можна чарівника намалювати або чарівницю, знаєте, в такому капелюху магічному, так, у капелюшці. Я намалювала зірочки. Я не знаю чому, але я вже давно малюю цей сюжет. Маленькі феї чарівними паличками запалюють, значить, такі зірочки в небі. У мене на цей раз вийшло небо жовте, зірочки фіолетові, ну то не страшно. Отже, я дуже рада бачити, що де у кого є бузок на столі, а в кого немає, не страшно. Ще раз кажу вам, дітки, не бійтеся малювати фарбами, не бійтеся. Можна малювати по білому фонові, можна фон потім спочатку закласти. Краще, на даному разі краще фон спочатку закласти якимось кольором. Це особливо стосується тих, хто в нас трошки вже старший. Отже, ось так вона в мене вийшло олівцем. Коли ми олівцем, ми просто намітили олівцем нашу головну ідею. І коли головна ідея намічена, коли ви вже зрозуміли, що ви хочете, значить, так, будь ласка, беремо фарби, не вагаємося. Єдине, що може вас сьогодні зупинити від експерименту з фарбами, це якщо у вас в наборі нема фіолетового і у вас не виходить його змішати. Це єдине, що може вас утримати. А так, будь ласка, насолоджуйтеся фарбами. Це так цікаво, це так красиво малювати фарбами. Не бійтеся, не бійтеся. Особливо гуаш чи навіть акварель, воно не сильно тече. Не додавайте багато води. Вода може розтектися. Бачите, я малюю густою фарбою, так?
О, Людмилка намалювала вже нам красиве дерево бузкове, так? Красиве, добре. Я вибачаюся, можливо, я імена ще плутаю, добре? Я можу забутися. Будь ласка, нехай воно трошки підсохне і намалюй невеличку фею, добренько? Хай підсохне воно і намалюй поруч фею, або метелика, або бабку якусь. І буде тема ця розкрита. Так, непогано виходить. А нагадай, будь ласка, як тебе звати, дівчинко? Це Ельвіна, я бачу, малює. А я Ельвіна, ти перший раз у нас, да, на занятті? Так, воно вже десь у мене зникло. Зараз я знайду тебе знову, Ельвіна. Так, де вона, ця Ельвіна? Так, фея мені подобається. А ось, Ельвіна, фею ти гарно намалювала. А ось що стосується бузку, подивися, будь ласка, бузок великий. Він має трикутну форму. Давай трошечки візьмемо. Ти фарбами малюєш? Так. Ага, візьми, будь ласка, фарбу фіолетову і намалюй бузок такими, він... Подивися на його форму, вона трикутничком, да? Вона схожа на грони винограду. Намалюй, будь ласка, крупний, досить великий бузок фіолетового кольору, добре? А потім прикрась його листочки, трошки попрацюй над кущиком, добре? Фея гарно вийшла, а бузочок ще треба попрацювати над ним. Дітки, ще раз кажу, зверніть увагу, наш бузок має форму трикутника. А листочки, які навколо нього, мають форму серця. Вони серцевидні, да? Давайте будемо дотримуватися форми природи. Листочки схожі на сердечко, а бузок схожий на грони винограду. Мирослава, будь ласка. Мирослава. А можна без листочків? Мало їх. З листочками, але мало. А тобі не подобається листочки малювати, да? А чому? Намалюй листочки серцевидної форми. Буде красиво. Це зовсім не так важко, як тобі здається. Якраз вони підкреслять. Чому не можна без листочків? Тому що в природі фіолетовий колір доповнюється зеленим. Природа дуже мудра. Вона завжди дає нам колір і його оточення. Тому листочки обов'язково малювати. Бачите, я недаремно почала малювати із листочків. Давайте не будемо поспішати, а таку візьмемо з любов'ю, добре? Подивіться, зовсім не важко. Хто перший раз малює пензликом, погляньте, як я накладаю мазки. Можете зі мною, прямо за мною практикуватися, малювати листочки зелені. Мирослава, будь ласка. В мене є рожевий, він отакий, і отакий. Я хочу їх змішати. Змішуй, спробуй, звичайно. Звичайно, можна, чому ні? Попробуй. Можна використовувати різні ці. Зверніть увагу. Да. Зверніть увагу, листочки схожі на серце. Да? Дуже легко малювати листочки бузку. Подивіться, як вони схожі на серце. Так? Вони серцевидні, спокійно, розслаблено, отримуючи задоволення від заняття. Якраз перед уже в нас трошки вечір спадає, час трішки заспокоюватися від рухливого дня. Так, ви зараз більше на вулиці знаходитеся, більше бігаєте. Тому якби це гарна ідея вже починати трошки зменшувати активність і переключатися на такі заняття, як малювання, наприклад, да, зосереджено, спокійно, значить, малюємо. Я тут листочків багато малювала, тому хто не вміє, може вдосталь подивитися, значить, тобто в мене такий досить тривалий вийшов і цікавий малюночок. Взагалі це правильно, починати малювати з листочків, для того, щоб ми їх не забули. Це поширена помилка юних художників.
малювати квіти і забувати про листочки. Марійка, ага, красиво, це вже гарно, Марійка. Дивися, ти боялася, в тебе виходить добренько. Добре, Марійка, продовжуй, не забувай потім листочки намалювати, добре, в кінці. А нічого, що я просто так, як будто би, мені просто так довго кожну розмальовувати, і я так швидко і всі розмальовані. Ні, в тебе гарно, в тебе красиво виходить, красиво, Марійка, красиво. Ти трошки листочки потім зелененькі домалюєш, і буде дуже гарно, гарненько, гарненько, не тече в тебе, красиво, красиво, я бачу. Значить, дітки, ви можете дивитися відео і бачити, як малювати правильно. Так, я вам зараз показую, як листочки малюються. Я знаю, що половина класу не захоче їх малювати, або намалює їх, значить, в кінці самому. Ну, я саме через те почала з листочків, бо я знаю, що ну, не всі діти чомусь, я теж, коли, ну, це поширене таке питання, можна без листочків? Ні, не можна. Природа ж створила кущ бузини з листочками, отже ми його теж малюємо з листочками, бо природа мудріша за нас, вона краще за нас розуміється, і ми просто робимо те, що значить, нам дає природа. Значить, я прикрашаю листочками серцевидної форми. А в кінці самому я малювала гілочки. Теж гілочки не забувайте, дітки, добре? Гілочки не забувайте малювати також, значить, да? А хто малює фломастером, маркерами можна. Якщо у вас немає фарби, да, можна малювати фломастером, але взагалі не бійтеся фарби. Просто я знаю, що фіолетовий не в усіх наборах є і не завжди виходить його змішувати. Маркером не дуже великий формат беремо, тому що вам буде важко його замальовувати. Налаштовуємося на такий спокійний лад і малюємо. Малюємо кожен свою гілочку, да? Гілку, бузку малюємо або малюємо. Ну, я цілий кущик такий намалювала. Кожен має свою тему. Для того, щоб фарба не текла, ми беремо фарбу густо замішану. Густу, густу. Гуаш, звичайно, коли ми малюємо, ми використовуємо водичку. Чому? Бо ми в воді миємо пензлика. В мене тут не видно, я колись, можливо, запишу демонстрацію, де видно буде мою палітру і мій водичку. Марійка, так, я тебе слухаю. А можна кое-що спросити? Звичайно, запитую, що сталося. Я просто я показувала, що я намалювала бабку, і просто я такі там маленькі детальки, я боюсь їх малювати фарби. Можна я цю бабку розмалюю фломастером? Добре, можна. Гарне запитання, Марійка. Можна, да, звичайно. Навіть я в цій в цьому своєму малюночку, я значить, свої маленькі фейці малювала очки, носика і ротика маркером, ну, ручкою, тому що дуже малесеньке можна промазати. Якщо у вас, дітки, це гарне запитання Марійка поставила, дітки, якщо у вас бабка або фейка дуже-дуже малесенька, і ви не впевнені в тому, що ви її нормально я можете закінчила. Намалювати... Ельвіна закінчила. Добре, Ельвіночка. Я не бачу в тебе фіолетового кольору, дитинко. А? Мені фея подобається, мені кущ. Ельвінка, покажи, будь ласка, ще мені. Знаєш, що зроби? Я тобі скажу, що зробити, щоб ти його закінчила. На самій верхівці гілочки, на самій верхівці, да, ось там, де в тебе вона так, як ялиночка, закінчується, от намалюй там трикутний, великий бузок фіолетовий, зрозуміла? Дивися, так. Вона в тебе на ялиночку схожа. На самій верхівці намалюй, візьми зараз красивий, чистий фіолетовий колір і на самій верхівці намалюй великий трикутний бузок. І я зрозумію, що це бузок. Добренько. Трошечки ще бузку треба. Трошечки.
Так, тут я головою сильно затуляю, зараз я тут трошечки поперематую. Значить, і продовжуємо. Так, оце я показала вам листочки. Показала вам листочки. Дітки, ще раз нагадую, багато в кого виходять ялиночки такі, так? Як же ж вам показати? Дітки, ні, листочки мають форму сердечка. У нас бузок має форму сердечка, а грони мають, ці квіточки мають форму трикутних гронів. Да, Марійка вже трошки, Марійка трошки правильніше малює, да, маленька, але правильніше малює, да. Вони великі такі, фіолетові, а листочки мають форму сердечка. О, Ельвіна, уже краще, уже я бачу, у тебе з'являється бузочок. Добре, дитинко. Ну, ти в нас сьогодні перше заняття, фея мені твоя дуже сподобалася. Ну, на перше заняття в тебе вийшло непогано. Уже ти можеш тоді, значить, показала нам, зробила, можеш відпочиватися. Вона дівчинка сьогодні перший урок, тому вона може ще трошки важче її робити. А Марійко, добре, продовжуй, листочки, бачу, з'являються, да? А оцю малесеньку бабку ти можеш зробити маркером, добре, бо вона зовсім маленька, або фломастером. Я зрозуміла твою ідею, добре, працюй. Значить, так, Кирил, да? Тебе так і звати, Кирил? Так. Так, Кирил. Я зробив. Ти вже зробив. О, ну, хлопчача творчість, це цікаво. Кирил, розкажи нам, будь ласка, що ти намалював про свою... Це фея, ну, я її ще не домалював, бо очі намалюю. Вона тебе на робота. Кирил, це в тебе космонавт. Ага, космонавт, добре. Це дерево, так, чудово. Так, да, хлопчикам, бачите, космонавти, я зроблю ще хлопчачі теми трошечки. А це в тебе бузок, значить, да, такий виходить. Ага. Ну, космонавт мені дуже сподобався, звичайно, це несподівана тема. Космонавт, значить, із деревом, а фея жовтенька в тебе, да? А бузок, значить, ага, Кирил, ну ти новатор. Добре, Кирил, все добре, тільки я тебе дуже попрошу, візьми, будь ласка, фіолетовий колір і разом зі мною намалюй трошки більшого розміру все-таки квіти бузку. Добре, я бачу, вони в тебе є. Візьми фіолетовий і трошки домалюй разом зі мною бузок. А космонавт – це супер. Мені сподобався твій космонавт. Так, Марійка ще запитує. Кирил, ти зрозумів, да, що треба закінчити? Марійка ще запитує. Я хочу просто кое-що спросити. Я просто намалювала бабку, я показувала, і я не запомнила, яка вона повинна бути кольором. А, кольором бабка, вони різнокольорові. Ну, подивися, там картинки для змальовування були. У мене синьо-жовта. У мене така вона, зараз ти покажу. Так, зараз покажу, я поки що тоді відео згорну на хвилиночку. Марійка, дивися, ось бачиш, синьо-жовта бабка. Бачиш, так, ось вона. Ти можеш її скачати у себе, дітки, скачуємо. Синьо-жовту бабку малюй. Добре. Синя. Більше. Або синю малюй. Можеш, ну, кольорову, різнокольорову, барвисту це називається, добре? Дітки, зверніть увагу, я ще раз, будь ласка, попрошу вас, дітки, хто перший раз на занятті, хто другий, зверніть увагу, як малювати фіолетовим квіти бузку. Беремо фіолетову фарбу, густу, красиву, таку, значить, вона в нас має такий прямо, ну, шикарно, красива, і беремо малюй. Малюємо великі грона, дітки, великі, бачите, не маленькі вони. Бузок іноді буває розміром з дитячу голову або навіть з дорослу. Тому беремо і малюємо трикутний, великі грона бузку. Зрозуміли? Подивіться, будь ласка, на кущик. Не малюйте оці манюні квіточки всередині. Ні, не треба їх малювати, я зрозуміла вас. Ви, значить, більшість із вас малює оці манесенькі квіточки такі, да? А ви малюєте все гроно такої трикутної форми. Дивіться, як я роблю, да? Я не малюю багато квіточок. Зрозуміли мене?
беріть чистий фіолетовий колір і працюйте з ним. Іринко, слухаю тебе. Угу. Ой, цікаво, цікаво. Фея в тебе гарно вийшла. І, ага. Добре, Іринко, мені подобається. Будь ласка, розмалюй оті листочки зеленим. Добре, дитинко? Іринко, оті листочки розмалюй, буде дуже гарно. Не забувай. Так, так, не забуваємо, дітки, про листочки, добре? Про листочки. Значить, більшість із вас малює бузок масеньким. Він не маленький, він такий великий, Його так можна в руці потримати, так? Навіть якщо він перед вами лежить, ви дивитеся, там такі маленькі квіточки. Не треба, ви дивіться на всю гілочку, да? А вона буде трикутного кольору. Трикутної форми. Давайте не будемо боятися фіолетової фарби. Давайте будемо дивитися, яка вона красива. Я, наприклад, не боюся фіолетової фарби. Я її дуже люблю. Мені дуже подобаються квіти бузку, фіалки. Взагалі це колір, який, кажуть, можна любити, а можна ненавидіти. Можливо, багато хто з вас просто не любить цей колір. Якщо хтось сильно не любить фіолетовий, можете малювати рожевий. Віра, слухаю тебе. Віра? Тебе звати Віра? О, оце мені подобається. Скажи, як тебе звати? Тебе Віра звати? Так. Гарненько, да? Ти сама бачиш, що гарненько вийшло. Так, мені дуже подобається. Молодчинка. І фейка в тебе красива вийшла. Ой, гарно. І магія. Дуже красиво. Молодець, дитинко, гарно попрацювала, вже можеш відпочивати. Висилай, будь ласка, цю роботу нам на Телеграм. Це одна з найкрасивіших. Добре. Добре, я рада, що в тебе вийшло. Да, красиво. Я не знаю, якщо хтось сильно не любить бузковий колір, бо я читала про цей колір, такий рідкісний в природі, ну як виноград бузкового кольору, бузок, баклажанчики темні такі, да, але фіалочка, але він не дуже часто зустрічається. Якщо хтось сильно не любить його, може замінити рожевим, добре? Але я, наприклад, люблю, мені дуже подобається. Він такий яскравий, такий трошки сумовитий, да? Він асоціюється із багатством, красою, силою, могутністю. Ну, він такий святковий, надзвичайно урочистий фіолетовий колір. Хоча деякі люди його не люблять. Отже, ви бачите, да, як малювати бузочок, що ми не малюємо ці малесенькі квіточки, які треба нам окуляри, мені особисто, да, вже треба було би окуляри, щоб на них гарненько роздивитися. А ми малюємо все, весь бузок, всю грону, наче виноградик. Да? Вона така трикутна. Оце буде красиво. Я намалювала зірочки фіолетового кольору. Мені цікаво те щодо космонавтів. Я собі запишу, мені здається, тема може бути цікава. Космонавт. Да? Угу. Я включу теми такі більше космонавти, машинки, для того, щоб у нас було різноманіття. Мирослава, будь ласка, запитує щось. Я хотіла спитати. Так. Котиків ми будемо малювати коли? Ти хочеш ще котиків намалювати? Будемо. Ми просто не можемо всі заняття малювати котиків. Ми малюємо щось різне. Ми будемо малювати звірів і котиків, і лисичок, і собачок. Але зараз ми взяли таку тему. Ми і людей будемо малювати, і комікси ось влітку будемо все-таки малювати. Для того, щоб малювати, треба форму. Тому я так сильно з вами зараз працюю з формою. Форму, да? Ми вчимося створювати форму. Форма бузка трикутна, форма листочка сердечко. Фейка трошки, значить, у нас малесенька, але вона теж має крильця, да? Круглу голову. Ніжки, ручки вона має. Тому, у мене тут трошечки застоє. Ви зрозуміли, да? Ми працюємо, дітки, з формою. Ми дивимося на форму і ми її розуміємо. Це трикутник, це сердечко, це круглячок.
І робимо. Гіл, не забуваємо також про магію. Да? Ось я магію малюю. У мене магія вийшла навпаки. Жовте небо, а квіточки, ці зірочки вийшли фіолетові. Ну, чому би не фантазувати? Чому би не придумувати якийсь свій світ? Так? Я придумала такий світ, коли небо жовте, я придумала зірочки. А взагалі мені би хотілося б тут навіть використовувати золотисті, бувають когось, може, в наборі гуаш є із золотинками. Можна використовувати золотинки, наприклад, ну, такі, знаєте, золотинками гуаші, можна зірочки золотенькими робити. Експериментуйте. Так, оце, до речі, дуже гарна гуаш, сонет, гамма, гарна. Є також виробник роса. Виробник роса теж гарний. Я закінчила. Ти закінчила, Назар, показуй. Сьогодні ти вже не прапор України малюєш, а з нами. Ми раді, раді, молодець. Ага. Бузкова феєрія в тебе, значить, така вийшла. Багато різних. Зараз Назарчиком працюємо. Багато кольорів різних, і листочки, і метелики літають. Непогано, Назарчику. Знаєш, що тільки єдине зроби? Намалюй гілочку темно-коричневим, добрим, але, Назарчику, тоненько. Ти мене почув, дитинко? Назар, тоненьку гілочку коричневу намалюй і все. Я потом закончу, я вже устала. Потом ти не устанеш від того, що ти, ти не устанеш від того, що ти намалюєш тоненьку гілочку фломастером або фарбою. Давай, одну тонесеньку гілочку закінч, і все в тебе вийде, добре? А Кирил, будь ласка. Я домалював. Трошки. Ага, домалював трохи фіолетового. Да? В тебе дуже оригінальна картинка вийшла. А ближче, будь ласка, ближче, будь ласка. Ага, ти, значить, добавив. Ну, трошки дрібненькі в тебе квіточки, але ідея твоя мені сподобалася. І космонавт мені подобається, і фея мені подобається, і дерево. Ну, бузок, ну, ти ж бачиш, трошки малесенький. Але, скажімо так, наступного разу вийде краще. Домовилися? Непогано, так, гарно. Перший раз. На перший раз взагалі супер. І космонавт мені подобається, і дерево подобається. А ось квіти бузку іншим разом вийдуть краще. Висилай, картинка в тебе цікава, оригінальна. Буде людям дуже цікаво на неї подивитися. Тільки обов'язково підписуй. А, Маріка. Ой, ти фейку розмалювала, да? Я вже бачу, що вона в тебе бабку, не так? Фейка, то бабка. Бабка. Гарно, барвистенько. Добре, Маріко, трошки більше листочків зелених. Добре, домовилися? Трошки більше зелених листочків. І, значить, уже в тебе буде готово. Дітки, хто в кінці домальовує, як Назар? Дивимося. В кінці я малюю гілочки. Зовсім не важко малювати гілочки. І зовсім не в тому, домишся ти Назарчику чи хтось інший, якщо домалюєш гілочку. А гілку ми малюємо тоненьким пензликом коричневою або чорною фарбою. У кого немає тоненького пензлика, той бере фломастер коричневий. О, ну тепер уже в тебе схоже на дерево, розумієш мене, да? Да, Назарчик, уже схоже на дерево, добре. Ти сьогодні справився з задачею, поясни, що це бузкова феєрія, і вже можеш відпочивати. Да, все, надсилай нам картинку на телеграм, вийшло. Мирослава, будь ласка. Мирослава. Оце. Я вам показувала. У мене золотисті палби. О, клас! То ти можеш поекспериментувати. Ти можеш фейку золотисту зробити. Або зірочки золотисті. Так. Так, експериментуй. В кого є золотисті, експериментуйте, дітки. Це ж так цікаво. Не бійтеся фарби. Чого її боятися? Вона хіба кусається? Ні, ти не боїшся, інші бояться. Я кажу, хіба це страшно, вона ж не кусається, ця фарба. Беремо пензликом і малюємо, експериментуємо і золотистим, і фіолетовим, і яким хочеш. Це ще колір називається пурпуровий, да? Пурпуровий це фіолетовий, тому що він асоціюється із владою, із силою, з багатством, бо він колись в стародавньому світі це був колір тільки імператорів,
давньоримських, і саме через то він в більшості європейських країн він асоціюється з багатством та владою і по сей день, і до сьогодні. Ну, кажуть, що да, що його хтось ненавидить, а хтось любить. Це особисті привілегії. Я до кольору ставлюся фіолетового без упереджень давньоримських. Я просто бачу його в бузку, в природі, і мені він подобається. Значить, ну, я тут, бачите, почала потім ще декорувати такими крапочками бузок, але ви можете, ну, хто вже старший, то може робити, а хто молодший, то може ні. Значить, сама головна ваша задача – вхопити красу, значить, цвітіння бузку і, значить, його передати разом із маленькою феєю. Біляченко, Марійка, будь ласка, ти в нас сьогодні трошки фейка, да, Марійка? Так. Ой, молодець, ти сьогодні трошки фейка, да? Гарно, гарно. Я хотіла показати, так, які в мене гілочки бузко вийшло. Покажи, будь ласка. О, ух ти, Маша, ну ти художниця. Ви подивіться, Марійки вийшов живопис. Ну, ти що, молодець. Марійко, дуже добре, дуже добре. Будь ласка, маленьку бабку або метелика. Добренько, і все. Ти сьогодні молодець, ти сьогодні дуже гарна робота. Да. Іринко. Ага, ти не малювала. А, це Злата, Злата? А, Злата, добре, Злата. Я запам'ятаю, як тебе звати. Я можу іноді забуватися. Злата, добре, добре. Тобі 7 років, так, Злата? 7? 7? Добре, добре. Висилай, будь ласка, нам картинку на телеграм. Гарно в тебе вийшло, казково, феєрично. Значить, я собі тут теж домальовую. Да, Марійко, гарно дуже, мені сподобалась твоя робота. Будь ласка, маленьку фейку ще домалюй, добре, і висилай. В тебе прямо так вийшло, як гарно, як в природі. Так, хто нам ще показує картинки, дітки? У мене тут трошки голова, ну ви зрозуміли, я тут його, значить, вимальовую по-різному. Кожен малює свою магію. Кожен малює свою магію. Так, Мирослава, в тебе піднята рука. Ти щось хотіла запитати? Ні, просто піднята рука, да? Просто так. Добре. Дуже старанно працює Христина Гордійчук. Да, і, здається, в неї має бути дуже гарно, вона працює з натури. Думаю, що так, так. Я думаю, що так. І я взагалі заохочую на уроки малювання приносити об'єкти живої природи. Це дуже гарна була ідея, коли в нас бузкова феєрія, принести, значить, бузок, відчувати його пахощі, і у вас обов'язково гарно вийде. Я в цьому переконана. Не забуваємо також і про магію, да? Про фейок або про метеликів, бабок, які можуть знаходитися в кущику, жучків всякі. Давайте їх помалюємо також. Значить, ну, я сподіваюся, що хто не любив або хто ненавидів бузковий колір, то це вже все фактично, я закінчила свою презентацію, то той змінить своє ставлення, тому що я така людина на захист різноманіття, що якщо цей колір є в природі, значить він потрібний, він цікавий, і його треба просто правильно розуміти. Да, Марійка теж красиво сьогодні зробила, гарно, такий фіолетовий бузок, що аж пах. Пахощі відчуваються. Добре, дитинка. Я закінчила, буду малювати тепер зірочки. Зірочки, намалюй, дитинку. Можеш фломастером малювати, Марійку, добре? Бо це вони манюсінькі, тобі буде трошки важко пензликом. Ну що, дітки, потрошку ми закінчуємо нашу бузкову феєрію, ділимося враженнями. Ділимося нашими враженнями. Так, ми сьогодні трошки імпресіоністи. Я знаю, що це старша група, ще трошки стилів вчити мистецтво ранувато, але це все-таки більше схоже на враження. Так? Та ще є трішечки часу, дуже б хотілося побачити роботи тих, хто не показував. Кирил Чернецький. Так, так, дуже хотілося б.
Нам показували, здається, у Кирила був цікавий космонавт. Так, скажи, будь ласка, як тебе звати? В тебе непогано вийшло. Скажи тільки, як звати? Там підпис Dodge Brothers Game Studios. Скажи, будь ласка, як тебе звати? Мікрофон треба вимкнути і поспілкуватися з нами. Да, картинка непогано вийшла. Представся, будь ласка, як звати і все таке інше. Поки що не виходить, значить, нам поспілкуватися. Ну, намальовано дуже гарно. Намальовано гарно, да. Але дитинка не хоче, значить, відрекомендуватися. Ну, буває і таке. Так, хто ще нам показує? Дітки, хто ще може показати? Давайте, у нас вже час потрошку. Кристін, покажеш нам свій малюночок, що в тебе вийшло? Навіть якщо він трішки не завершений, нічого страшного. Я ні на кого не лаю, тому що я знаю, як це буває важко показати свою творчість. Я можу підсказати десь в чомусь, порекомендувати щось, порадити, але я уникаю таких якихось коментарів. Христинка, будь ласка. Ага, о, справді красиво, да, фантастично, молодець, да. Ми так і зрозуміли, що в тебе щось гарне вийшло, добре. Так, і Марійки, і Христинки вийшли, і фея красива в тебе вийшла. Христинку, вийшли, будь ласка, нам, тебе Христина звати? Христина звати. Христина, ви вийшли, будь ласка, нам на Телеграм. Наша команда викладачів залюбки подивиться на твою фейку. Ти таку фейку там цікаво намалювала. І Марійка, будь ласка, відсилай. Так, Ірина, я бачу, тільки що нам показувала свій малюнок, якщо дивися. Можна ще раз, будь ласка. Да. Марійко, дуже гарно. Вже другий малюнок ще красивіше вийшов, ніж попередній. Добре. Висилай нам також. Мирослава, будь ласка, слухаю тебе. Хочу з усіма поспілкуватися перед тим, як час закінчиться. Да, Мирослава, показуй, будь ласка. О, краса, художниця. Подивіться, як Мирослава вийшла. А фея, яка в неї вийшла доросла. Гарно, молодець. Тебе бузок стояв на... Це ти з фотографії, чи тебе десь бузок на столі стояв? А, скажи нам, будь ласка, Мирослава. Стояв. А, ну то звичайно, ти надихнулася живою природою. Дуже красиво. Бабочками лисими. Да, дітки, я радію вашим успіхам. Дуже гарно. Надсилай, Мирослава, теж дуже красива робота. Давай наша... бабочками ці квіточки малювала. Так. Добре, в тебе гарно дуже вийшло. Я тільки не зроблю. Да, але гарно. Тільки там намалюю. Добре. Можеш вже так і залишати. В тебе вже дуже гарно, Мирослава. Уже можеш не чіпати. Хай він підсохне і відсилай нам. Добренько. Так, отже, дітки, у мене все. Я, якщо немає бажаючих показати, то я, в принципі, вас не затримую. Є ще хтось, хто показує картинку? Маша Біляченко. Марійко, будь ласка, показуй нам свою картинку. Марійки сьогодні, Марійки теж дуже гарно вийшла. І така в тебе, значить, летючий метелик такий цікавий. Гарно, Марійка теж сьогодні попрацювала. Теж гарна, одна з найкращих картинок. Надсилай нам, будь ласка. А ще одна Марія піднімає руку. Да, Марія? І ви ж у мене вже подивились, сказали відсилати, то мені можна вже відключатися? Так, я вже не затримую вас, дітки, вже все. Хто показав, тому на все добре, значить, буду вас чекати на наступних уроках. До побачення. Отже, є ще бажаючі, чи ми вже прощаємося? Мирослав, говори, ми тебе чуємо. Мені дуже сподобався урок, дякую, ви найкращі. Дякую вам також. Я рада з вами працювати. Так, приєднуйся до наступних занять. Отже,